Добрий день. Мене звати Мілана. Ми з Мелітополя, Запорізької області. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, ми знаходилися в Мелітополі, Запорізької області. Було дуже страшно, діти були налякані. Ще 2 місяці чекали, сподівалися, що все скінчиться. Але 21 квітня 2022 року вирішили виїжджати. Виїжджали ми з чоловіком, 2 дітей, 9 і 15 років наразі, тоді було 7 і 13. Моя мама та 3 животних, 2 собаки та кішка. Наразі ми проживаємо у Білій Церкві на зйомному житлі, сплачуємо оренду, комунальні послуги, пільг від держави не маємо. Допомоги від ЮНІЦЕФ і Червоного Хреста не отримували. Наразі дуже важко, тому хочу звернутися за допомогою. Потрібно на оплату житла, на харчування, на лікування, на придбання одягу та взуття. Дуже сподіваємося, що скоро нарешті це все скінчиться. Віримо в нашу перемогу, сподіваємось, що все буде Україна. Дуже страшно, хочеться повернутися додому, мріємо і сподіваємось, що ми все витримаємо. Тому дякуємо вам за допомогу, буду щиро вдячна. Дякую.